якісне відео з цього ролику, яке на якому посилаємось. Оскільки відео це фіксація з телебачення, а якщо нам канал надасть безпосередньо сам сходний матеріал, то може ви повідомляєте суду те, що надали українські запити на телеканалі, але вона відповіді наразі ще не отримали, але випадку подаємося по відповіді, ви маєте нам надати. Завершити стадію підготовки справи до розгляду.